Україна, привіт! З вами на зв'язку місто Герой Кривий Ріг. Сьогодні у нас на дворі 16 грудня, 13 година. Як відомо, професійна спілка залізничників та транспортних будівельників на сьогодні анонсувала початок акції «Робота за правилами». Я офіційно заявляв та заявляю, що я вважаю, що саме ефективний на сьогодні день по відстоюванню трудових та соціально-економічних прав працівників є акція або загроза акції. Сьогодні зранку планувався відкритись фронт в місті Герої Кривий Ріг. Профспілка ВПЗУ та ВПМУ «Первічки» були готові підтримати ініціативу транспортних будівельників, але, на жаль, зранку профспілка транспортних будівельників так і не розпочала організацію та підготовку до цієї акції. Вони анонсували початок на 16 грудня, поцепили об'яву. Запорізький терком, наприклад, навіть у Фейсбуці виклав мої тогорічні заяви про простій з причин порушення вимог охорони праці, виклав взірець, як заповнювати акти, і на цьому все зупинилось. Станом на зараз до мене не звертався жоден представник транспортних будівельників щодо підтримки цієї акції. Не розумію, як вони її намагались провести. Якщо організації ноль. В Вайбері лідер профспілки десь зник. В інтернеті також він зник. Я проявляю ініціативу. Запитую, хто знає із хлопців, які є членами профспілки транспортних будівельників, але інформації ноль. Тобто, станом на 13-ту годину, нема кого і нема що підтримувати. Це дуже дивна ситуація, так як вже мною було проведено в місті Кривий Ріг три акції «Робота за правилами», де Криворізьке локомотивне депо призупиняло свою роботу по причині невиконання роботодавцем 153 статті Кодексу закону про праці. Роботодавець не створив безпечні та нешкідливі умови праці. І минула крайня акція, яка проводилась, була спільно організована з головою профспілки депо «Пологи», коли цей голова зателефонував до мене і запропонував допомогти. Де знаходиться місто Пологи і де знаходиться наш голова профспілки транспортних будівельників. Моя думка щодо цього. Вони анонсували, потім на місцях голови профспілки хотіли дуже бути лояльними до адміністрації, але так як профспілка транспортних будівельників в арифметичній прогресії вона розпадається, принаймні, в депо Кривий Ріг. Скоро там залишаться тільки члени профкому, бо членів вже скоро не буде. І вони хотіли показати свою роботу, як вони піклуються за працівників залізниці, які є їхніми членами. Я так розумію, вони сподівалися, що знову Федоренко візьме все в свої руки, влаштує цю акцію, а потім вони анонсують, ось які вони молодці, як вони організували людей. Тобто, ніякої підготовки, ніякої інформації, ніякої особистої участі в цьому проведенні. Люди готові підтримати цю акцію, але вони чекають лідера, який поведе за собою, який дасть команду, який це все організує, який візьме на себе відповідальність. Наразі лідера профспілки транспортних будівельників
не вбачається, акція не проводиться. Я думаю, що після цього випадку профспілка транспортних будівельників показала свою імпотенцію щодо відстоєння трудових та соціально-економічних прав, і вона розпадеться. Люди в місті Кривий Ріг готові до проведення акції. Люди регіональної філії Придніпровська залізниця готові та хочуть цю акцію. У мене на зв'язку локомотивні бригади РПЧ-1, РПЧ-3. Навіть ті хлопці, які зараз знаходяться в місті Кривий Ріг у відрядженні, це НДВузол, Синельниково, Донецька залізниця, вони готові приєднатися до акції, яка розпочнеться у місті Кривому Розі. Дуже цікавий факт, що ці хлопці з НДВузла, які знаходяться у місті Кривий Ріг, вони готові підтримувати акцію. А ті хлопці, які знаходяться у місті Дніпро, вони чогось не готові. Мабуть, це наш клімат, криворіжжя впливає на думки цих хлопців. Я вважаю, що покращення становища працівників в руках самих працівників, а інструментів щодо досягнення цієї цілі є злагоджені дії працівників та освічені працівники. Дякую за увагу, на зв'язку.